Щойно спецпідрозділ КОРД затримав небезпечних злочинців. Це лише сценарій на відзначенні третьої річниці Національної поліції в Ужгороді. Але дії наближені до реальних. Наочним прикладом правоохоронці демонструють глядачам свої професійні навички, бойову здатність та спецтехніку. Демонструють витривалість. Злагоджену роботу зі звільнення заручників. Показовий виступ полісменів змогли оцінити не те, що дорослі глядачі, а й діти. Як маршрутка. А мені як все повторяли за дядями. Молодша змогла також побачити зброю полісменів та приміряти їх екіпіровку. У річницю кращих поліцейських нагороджують грамотами та подяками. А поліцейська патрульної поліції лейтенант Наталія Білий та кілька її колег – нагрудний знак за порятунок ужгородців під час пожежі у квартирі. Виводили людей до приїзду пожежників. Слава Богу, ні, всі були евакуйовані вчасно. Найважче, що, ну, дивіться, це робота з людьми. Тобто ти кожен день виходиш, ти не знаєш, що тебе саме чекає. Різні люди є, різні ситуації, ну, треба просто все бути зібраним. Очільник поліції Закарпаття Роман Стефанишин у свою чергу привітав колег зі святом та ще раз нагадав, заради чого та заради кого правоохоронці щодня заступають на службу та ризикують власним життям. Вищим змістом службової діяльності працівника поліції є захист людини, її життя, здоров'я, захист незалежності та єдності України, безпеки та миру на вулицях та в домівках. Пам'ять – цінний скарб, дарований людині. Пам'ять про друзів, колег, загиблих при виконанні службового обов'язку, свято бережуть в органах та підрозділах органів внутрішніх справ. Ми низько вклоняємося перед подвигом наших побратимів. Загиблих поліціянтів присутні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника загиблим поліцейським. І попри свято, сьогодні правоохоронці, як власне і щодня, вчергове заступлять оберігати спокій краян та розкривати протиправні дії зловмисників.